Пані Юля, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Власне, вже розпочався період, коли настають дійсно холоди, і не в усіх є можливість опалювати свої домівки газом. Люди починають використовувати електронагрівачі, електрообігрівачі. Чи дійсно безпечно ними користуватися, і за яких умов це безпечно? Наприклад, сьогодні, умовно кажучи, рятувальником для українців є генератор. Бувають сертифіковані генератори, які дозволено використовувати. А бувають дешеві китайські підробки, які мають свої особливості у запуску, у розміщенні. Генератор не можна розміщувати, наприклад, ближче, ніж за 6 метрів від оселі. Чому? Тому що під час його роботи йдуть вихлопні гази, які повинні бути відведені. В жодному випадку не можна встановлювати генератори в приміщенні, на балконі багатоповерхівок, тому що не буде нормального відведення вихлопних газів, а це буде сприяти тому, що людина може отруїтися продуктами роботи цього генератора. Не можна в жодному випадку, якщо він працює, відкривати кришку і доливати пальне, тому що будь-яка іскра статична може спрацювати і він може або загорітися, або вибухнути. Не можна його залишати під дощем. Обов'язково на відкритому просторі повинен бути якийсь навіс, тому що це електробезпека і електрика, вода дуже гарно проводить електрику, можна отримати враження електрострумом. А якщо говоримо, наприклад, про різноманітні елементарні обігрівачі, які можуть використовувати безпосередньо в кімнатах, в приміщенні, який ось тут алгоритм дій їхніх, як треба правильно поводитися? Обігрівач повинен бути перевірений на міцність дротів, тому що якщо є якась неполадка, це перша причина коротких замикань. Далі, обігрівачі повинні бути сертифіковані, тому що не сертифіковані обігрівачі, особливо люди ведуться на дешеві підробки, які є зараз в інтернеті, пропонуються широко, ось подивіться, такий, який вмикається в розетку і призначений нібито для обігріву приміщення. Але дешова китайська підробка ледве не призвела до короткого замикання в оселі. Гарно, що хазяйка була вдома, вчасно помітила, що він задимів, скажімо так, вийняла його з розетки і таким чином запобігла пожежі у власній квартирі. Обігрівачі повинні правильно бути встановлені. Не можна ставити їх поруч з легкозаймистими речовинами, які є в приміщенні. Певну кількість годин може не бути електроенергії. Ось тут як діяти? Обігрівачі обов'язково треба вимикати з розетки? Чи, наприклад, це не може бути причиною майбутньої, наприклад, пожежі, загоряння, якщо він залишається вімкнутим, але електроенергії немає? Якщо є можливість, вимикаємо автомати. Якщо нема такої можливості, то вимикаємо з електромережі електроприлади, обов'язково обігрівальні електроприлади, обов'язково електроплити. Люди використовують зараз пічне опалення, дрова, брикети тощо. Як ось тут, що треба перевіряти в першу чергу і чи дійсно пічне опалення, скажімо так, безпечніше, ніж електроприлади? Перше і головне – це перевіряти системи вентиляції і димовидалення. Тобто, як казали наші бабусі, трусити сажу. Чому? Тому що через використання різних брикетів, які маслянисті, ці канали вентиляційні, вони можуть забуватися. Необхідно раз в 3 місяці перевіряти це, аби чадний газ не пішов у приміщення. Перед пічкою обов'язково повинен бути металевий лист, якщо жарина не дай Боже випадає з отвору печі, то вона впаде на металевий лист, а не на підлогу. Не можна присувати близько до печі або груби також легкозаймисті меблі. От. Ну і не залишати без догляду. Люди використовують альтернативні джерела, такі як буржуйки. Але обов'язково повинна бути система димовидалення, тобто труба, яка виходить назовні і здійснюється вентиляція цього приміщення, тому що будь-яке неправильне використання призводить до наповнення приміщення продуктами горіння. Якщо говоримо про використання газових балонів, наприклад, навіть для побуту, для обігріву, і туристичних балонів, які ось тут правила дотримання безпеки? Газові балони, там, де вони передбачалися раніше,
співробітники газової служби, їх обслуговували, заправляли. Зараз дуже модно стало заправляти нелегально на газових заправках ці балони. Дуже багато людей скуповують активно балони там на різноманітних блошиних ринках. Ці балони не перевірені, люди не розуміють, що це може бути небезпечно. Той же редуктор, він може травити газ, а це може стати причиною займання, вибуху і таке інше. Якщо ви все ж таки купили БУшний балон, зверніться до газової служби, аби вони обслужили, перевірили, заправили, тоді це буде надійно і безпечно. Далі, туристичні балони, які також цього року стали в моді. Ну, наприклад, такий туристичний балон, да, його вистачає на 2,5 часа роботи, але є певні обмеження до використання. Ну, от ми бачимо, зима мінус 30, літа до плюс 40. Але під час перепаду температур він охолоджений, і якщо люди починають ним користуватися, газ дуже погано йде. Люди починають додавати газ, експериментувати і таке інше. Може статися прикрі наслідки вплоть до його вибуху. Є приклади, коли ці балони вибухають. Далі, ці туристичні балони, як кажуть, туристичні, можна використовувати лише на відкритому просторі. В будинку їх використовувати не можна, тому що немає відводу продуктів горіння. І в будь-якому випадку, якщо ми візьмемо туристичну піч з балоном газовим, то від неї буде йти вихлопні гази, продукти горіння газового балончику. Приміщення буде накопичувати все це і можна отримати, ну, принаймні, легке отруєння чадним газом. Це може бути запаморочення, це може бути головний біль, навіть блювота, якщо вже більш серйозна ступінь отруєння. От. При цьому важливо зразу припинити роботу цього пристрою. Необхідно відкрити і провітрити приміщення. Якщо більш тяжкі наслідки для вашого власного стану, викликати швидку за телефоном 103, і вже медики нададуть кваліфіковану допомогу. Якщо говоримо про статистичні дані, власне, від початку холодного періоду, скажімо так, це вже жовтень, листопад і зараз вже грудень, що, які дані маємо по Запорізькій області, по Запоріжжю, чи були вже випадки дійсно загорянь, пожеж, можливо, навіть і отруєння, які були спричинені використанням альтернативних джерел опалення? Якщо говорити мовою статистики, то в Україні від початку поточного року виникло 72 тисячі пожеж. Загинуло 1200 людей. В Запорізькій області ця статистика трошечки менше. Рятувальників залучали за сигналом тривога понад 6,5 тисяч разів. Це різні виклики, не лише пожежі, з них 3579 пожеж. Це дуже така значна цифра. 705 пожеж нам довелося ліквідовувати під обстрілами. Вдалося врятувати 155 людей, з них 8 дітей. На пожежах врятували 87 людей, з них 5 дітей. Рятувальникам дозволено виїжджати на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій тільки після того, як обстріли припинилися. Тому що пожежні машини не броньовані. Раніше в нас, крім пожежного спорядження, не було ніякого. Зараз ми маємо захисні бронежилети, захисні кевларові каски. І це дуже така серйозна вага на наших плечах, крім того обладнання, яке важить дуже досить багато, ще і, скажімо так, бронежилети зверху. Але рятувальники 24/7 готові до ліквідації наслідків, і коли обстріли припиняються, вони виїжджають. Але мова йде про підконтрольну Україні територію. Яка ситуація на непідконтрольній території, в нас, на жаль, немає статистики, і які там залишилися спеціалісти, тому що більша частина, майже дві третіх рятувальників вийшли з окупованої території, вони не погодились на співпрацю з країною-агресором, не зрадили присязі на вірність народу України і зараз працюють на підконтрольній території. Який стан
справ там з забезпеченням пожежної безпеки. Будемо розбиратися після деокупації, яким чином вони там надавали допомогу і все таке інше. А чи здійснювали рейди безпосередньо і, можливо, по приватним домоволодінням, по СББ, а також по закладам, наприклад, харчування громадського, по приватним закладам, саме на використання альтернативних джерел опалення, зокрема генераторів? І якщо були вже такі рейди, то які результати? Перші об'єкти з масовим перебуванням, які ми обстежили і дали дозвіл на роботу, це наші пункти незламності. Там в кожному пункті незламності встановлені потужні генератори, які дають можливість виробляти електрику у разі її відсутності. І люди можуть прийти, скористуватися, зарядити свої гаджети, я кажу, випити склянку гарячого чаю або кави. Мами можуть прийти з дітьми, якщо немає на чому приготувати навіть дитячі суміші. Волонтери, зоозахисники також облаштували куточки для домашніх тварин. Якщо є потреба, можна навіть прийти з своїми чотирилапими друзями і там знайти для них ласощі. Що стосується рейдів, дійсно, наші інспектори перевіряють заклади на предмет, іноді нас запрошують, аби ми дали рекомендації на використання таких от приладів. Заборонити ми не можемо, це альтернативна на сьогоднішній день, і ми чекаємо розпорядчих документів, які суворо пропишуть саме правила використання таких агрегатів. Пункти незламності головного управління ДСНС в Запорізькій області. Цілодобові, цілодобово можна туди завітати, і хто туди може заходити? Пункти незламності в Запорізькій області, їх на сьогоднішній день 22, 15 стаціонарних, 6 мобільних і один пересувний, який може бути використаний у будь-якій точці міста Запоріжжя. Чому? Тому що це пересувний автобус, який облаштований всім необхідним, в принципі, так, як і палатки наші. Туди завітати може будь-яка людина, якій потрібна допомога. Пункти функціонують цілодобово, але перебування в них не цілодобове. Люди приходять, отримують свою послугу, заряджають телефони, користуються інтернетом і йдуть ночувати до себе додому. Якщо виникає такий прикрий випадок, що за декілька там годин до комендантської години вони не встигли, то в принципі можна залишитися, але це не постійного перебування. Ці пункти не є укриттям, тому під час повітряної тривоги люди повинні покинути, тому що це об'єкт з масовим перебуванням. Наші фахівці показують, де найближче укриття від пункту незламності, люди повинні прослідувати саме до укриттів. В принципі, як я вже казала, дуже багато дітей приходить займатися на цих пунктах, у кого заняття онлайн, навчання онлайн і немає інтернету. Одна жіночка, яка давала інтерв'ю Суспільному і казала, да, я, каже, чула про пункти незламності, я навіть бачила, де вони знаходяться, але поки що ними не користувалася. Я сподіваюся, що і не прийдеться, тому що все буде добре, все буде перемога. От такий от позитивний заклик з боку такої літньої жінки. Ви знаєте, він додає і мотивує нас рухатися вперед до перемоги. Тільки вперед до перемоги.